Ми говоримо про участь Великобританії у відновленні України, але після війни і безпосередньо, що вона стане співорганізаторкою конференції. Що це для нас означає? Окрім того, що намір кожної країни в допомозі відновленні – це вже плюс. Які конкретні інструменти, на які конкретні інструменти цей намір натякає? Ну, цей намір натякає на те, що Велика Британія як країна зацікавлена в тому, щоб ми в першу чергу отримали перемогу, тому що це одна з тих перших країн, яка задала тон підтримки України. По-друге, це те, що Україна повинна рухатися в напрямку Європейського Союзу. І ми повинні відбудувати все те, що в нас втрачено в війні. А ми сьогодні розуміємо, що найбільше фактично 4,5 мільйонів людей сьогодні потребують того ж самого житла, і це можна робити з допомогою Британії. Ми розуміємо, що навчання наших військових, які одна з перших це прийняла Британія, які вчаться на сучасній військовій техніці, це є реальна допомога, і це майбутні танки, які будуть, і наші хлопці, які зможуть ними управляти, це теж ще один крок до нашої відбудови. Тобто фактично це означає, що одна з впливових країн задає фору і показує приклад іншим країнам, як потрібно сьогодні допомагати власне Україні в цій ситуації. І не тільки допомагати після війни, але й допомагати вже сьогодні. Це є кошти на відбудову, на інфраструктурні об'єкти, кошти на підтримку малого і середнього бізнесу і, звичайно, кошти на підтримку сьогодні тих галузей економіки, соціальних видатків нашої країни, завдяки яким ми сьогодні можемо здійснювати наші базові виплати. Пані Оксано, от конференція ця україно-британська запланована на червень поточного року, має відбутися, але ж таких ініціатив вже чимало було озвучено на різних рівнях різними країнами, і щодо шефства, відновлення тих чи інших навіть областей цілих і конкретних міст. Пан Кубраков, віце-прем'єр, зазначив, що найголовніше в цій історії щодо відновлення і опанування цими фінансовими шаленими потоками, а це сотні мільярдів подекуди доларів і євро, це цифровізація, щоб убезпечити якусь таку, знаєте, корупційну складову і максимально ефективно витратити ці кошти. Ви як вважаєте взагалі, чи можуть бути якісь проблеми, як з ними впоратися, проблеми виникнути в процесі реалізації цих коштів і безпосередньо самого відновлення? Ну, дивіться, я знаю, що з'явилися два нових заступники в Кубракова, і один з заступників – це людина, яка фактично працювала і в НАЗК, і має відношення до таких прозорих механізмів ведення діяльності. Тому цифровізація – це означає те, що буде прозорий контроль. Що це означає? Це все ж таки конкурси на виконання певних послуг, які ми зможемо проконтролювати кошториси. Цифровізація – це також дозволи. Тобто ми сьогодні розуміємо все, що пов'язане з перевезеннями, все, що пов'язане з великим будівництвом, з ремонтом, сьогодні потребує прозорості, і це вже справа честі кожного міністра для того, щоб не було жодних питань. Тобто я розумію, що міністр не завжди може контролювати всіх, але сьогодні це можна зробити з допомогою цифрового контролю і прозорості, який з часом все одно відкриється суспільству. Бо сьогодні ми не можемо все побачити через війну, але з часом ми зможемо це побачити, ми повинні нашим партнерам це показати. Тобто ми, коли говоримо ті ж самі Укрзалізниця, нові порти, я сподіваюся, до речі, що ми з Великою Британією піднімемо ще також питання Чорного моря. Бо я переконана, що це той великий запас всього, що в майбутньому у нас є, це Чорне море. Щоб ми привернули ще більше уваги Британії і Сполучених Штатів, щоб нас підсилили саме в Чорному морі, щоб ми змогли з часом звідти забрати російські кораблі, які тероризують не тільки Україну, але й Грузію, з тим контролем, який вони сьогодні мають. Тому цифровізація, звичайно, в цьому плані нам допоможе. Пані Оксано, хотіла запитати вас про електротранспорт, тому що не використовують його майже міста, зважаючи на брак електроенергії. Між тим, про електротранспорт в часи ковіду і на Давосі, зокрема, говорять, як про транспорт чистий. Але ми не можемо його собі зараз дозволити. Використання генераторів нас відкидає назад в цих питаннях і, власне, брак електрики. Скажіть, будь ласка, як згодом, безпосередньо, чи відбувається певне прогнозування? Ви прогнозуєте, поміняється структура?
структура електротранспорту і громадського, зокрема, в Україні? Тобто це буде тимчасове невикористання електротранспорту, чи все-таки, можливо, це на руки? Дивіться, я бачу тут два напрямки. Перший – це електротранспорт, це, власне, транспорт, який є, як види, як тролейбус електричний. А другий – це безпечний транспорт, який ми можемо зарядити через розетку, і він може здійснюватися, і це теж можливо, і такі автобуси є. Взагалі, ми навіть робочі такі моменти сьогодні робимо – це використання повноцінного транспорту, який нам дарують наші партнери. Зачасту це певні автобуси, певні там чи сміттєперевозні машини тощо. Тому, коли нам їх дарують, для дуже важливо пройти всі моменти, щоб ми їх могли потім ефективно використовувати і приймати на баланс. Тобто, навіть такі моменти ми сьогодні опрацьовуємо, щоб спростити життя тим, хто сьогодні є на місцях на комунальних підприємствах. І я вважаю, що за цим майбутнє. Переконана, що ситуація з електропостачанням все одно стабілізується, і про це не потрібно забувати. Тому що так буде, єдине, що я вірю, що це буде все ж таки транспорт, який буде закольцьований в межах адекватних відстаней. Тобто це все питання містобудування, питання того, наскільки ефективно кожна цю систему продумає. Але за цим майбутнє, мало того, це є світлофори на сонячних панелях, це є коригування руху транспорту завдяки сонячним панелям. Сьогодні це вже є. Це впроваджується, хочеться, звичайно, щоб цього було якомога більше.